людського та християнського. Сьомого вересня в приміщенні Львівської вищої духовної семінарії в Брюховичах архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив конгрегацію духовенства Львівської архідіоцезії. Ця конгрегація була поєднана із Днем молоді, який традиційно відбувається щороку у Брюховичах. Після спільної адорації священники та духовенство прослухали лекцію про служіння капелана, монахинь та духовних осіб під час війни, яку виголосив єпископ Павло Гончарук, ординарій Харківсько-Запорізької діецезії. Урочисту святу месу співслужили також єпископ Едвард Кава та єпископ Павло Гончарук, ординарій Харківсько-Запорізької діецезії, який проголосив проповідь під час Євхаристії. На завершення святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький уже традиційно вручив ордени блаженного Якова Стрепа особам, які своїми зусиллями доклалися до зросту нашої Львівської церкви. Ця участь в урочистості є насамперед знаком і проявом нашої віри перед світом, але і знаком єдності із тими, хто, дбаючи про традицію та поширення віри на наших теренах, не забуває про своє коріння і допомагає духовно та матеріально нашій Львівській церкві. У другій половині дня у Львівській духовній семінарії в Брюховичах відбулася конгрегація духовенства і монашества Львівської архідіоцезії. На зібранні духовенства було обговорено поточні організаційні справи архідіоцезії. Нагороджується ксьонц Роман Тварук з Товариства Христа для закордонної полонії, Христосовець, настоятель катедри в Кам'янці-Подільській. Нагороджується Пападіна Ірина з парафії Святого Лаврентія в Жовкві. Нагороджується Буда Богослава з Жешева. Я дуже дякую архієпископу за запрошення. Хочу поділитися з вами, дорогі брати і сестри, тим, чим ми живемо і що є нашою найбільшою цінністю. І питався архієпископа, скільки часу я маю. Ну, сказав так, до півгодини, можна й 45 хвилин. Я думаю, що буде трошки відповідь інша. Колись мені в Кракові один екскурсовод, зазвичай екскурсоводи, вони багато чого розказують. І кожний по-різному. Коли я жив в Кам'янці-Подільському, коло кафедрального собору, там курія, і вікно моє виходило на таке місце, де була тінь. І коли приводили групи туристів, то вони вставали в цьому тіні, в цій тіні, і екскурсовод розказував про багато чого розказував. Що цікаво, я стільки версій почув про мінарет, що можна було б побудувати ще з 200 мінаретів і кожну окрему історію прикріпити і поставити. Тому щодо екскурсоводів, в мене так трошки таке не дуже велика довіра. Але про екскурсоводу. Коли ми були в Кракові коло пам'ятника священика Пьотра Скарга, то говорить, що він дуже довго проповіді говорив. І кажуть, що написали парафіяни до Ватикану питання, прохання, не питання, а прохання, щоб трошки обмежити його. І кажуть, прийшла відповідь, що має право говорити проповідь не довше 2 години. То кажуть, така була історія. То я 2 години не буду говорити. Побачимо, скільки вкладемося, але думаю, що без 20 закінчимо. Дорогі брати і сестри, я би хотів запросити вас, щоб ми сконцентрувалися коло дуже такої важливої теми, як почуття гідності. Почуття гідності. Тому що почуття гідності, відчуття гідності, ще по-іншому переживають, переживання гідності, своєї гідності. Від цього залежить також, як я переживаю свою особистість. А від цього залежить, як я переживаю свою особистість, яка є моя тотожність, тобто моя тотожність. А моя тотожність, вона визначає, ким я є в тому світі, в якому я є, в якому мене Бог покликав жити. Тобто, це є відповідь на те, не який є світ, а ким я є в цьому світі. Це є дуже важливе. Ким я є в цьому світі. Друге,
czasie wojny, za tę nadzieję, którą niesiecie waszym wiernym i pośród tych, z którymi się spotykacie, za modlitwę zorganizowaną, też pomoc humanitarną. Pielgrzymka bez kleryków, księży i sióstr zakonnych byłaby niemożliwa. Mam do czynienia, o czym z tym człowiekiem mam rozmawiać i tak dalej. A jak ja wiem, to ja się też wcześniej mogę jakoś do tego spotkania przygotować i wtedy to myślę, że jest i na korzyść naszą. Pójdę do spowiedzi, bo chcę być łasce uświęcający. I tutaj ogromna też prośba do księży, bo wy będziecie mieli kontakt z tymi apostołami nadziei. Pomóżcie im, bo może być tak, że przyjdzie do was i powie, chce się wyspowiadać.